Рейсовий пасажирський транспорт прямував за маршрутом Златоустівка-Донецьк. Для здійснення паспортного контролю на лінії розмежування автобус зупинився на блокпосту, що неподалік від Волновахи. Саме у цей час бойовики випустили залповий снаряд із установки «Град». На місці загинуло 10 людей, ще 18 дістали поранення. В лікарні загинуло троє. Саме з такими гаслами жителі міста сьогодні прийшли на головну площу краю. Кажуть, так вони хочуть шанувати пам'ять загиблих від рук терористів. Понад 1000 небайдужих жителів обласного центру вийшли на головну площу краю. Серед них і Дмитро Ковальов, який родом із Волновахи. Каже, люди там налякані подіями, свідками яких вони є. Коли трупи, тоді вже трошки по-іншому дивляться. Бо трупи вже своїх людей, а не когось приїжджих, когось десь за горами, за сіми там. Сьомому государству, скажімо так. То це вже конкретно люди бачать, хто, що, коли, але всі бояться то і щось сказати, і не сказати. Та попри це, настрої жителів Волновахи різняться. Хтось вірить у причетність української армії до теракту, а інші переконані у протилежному. Там нема українського телебачення, я вчора дзвонив, тому питань нема. Скажуть, що там і хочуть до Росії трохи, і вірять, що там є. Бо в них, як сказати, це піар, тому вони не бачать те, що тут проходить, у нас стає. Що ми збираємось, що ми допомога йде звідси. Тому що пояснити їм? Вони не бачать іншої сторони. Та попри все, вона існує. Подільські волонтери постійно допомагають і постраждалим від бойових дій, і бійцям АТО. Оскільки захисники вітчизни перебувають у східному пеклі, все ж знаходять можливість подякувати за підтримку. Від імені усіх військових, які зараз обороняють нашу державу, подякувати вам всім за всю ту роботу, що було зроблено, за те все, що було передано на передову. І хочу сказати, що зараз наші бійці не лише воюють проти окупанта. Також вони і обороняють ті селища, які терористи бомблять. Марш миру об'єднав представників влади, громадських активістів та звичайних хмельничан. Кажуть, зібрались на Майдані лише заради єдиного. Ми з вами зібралися на цей волелюдний мітинг, який ми називаємо по-різному. Марш єдності, марш солідарності, марш миру. Для того, щоб вшанувати пам'ять наших співвітчизників, які загинули, захищаючи Україну. Трагедія під Волновахою стала поштовхом до нової хвилі єднання українців. Хмельничани обурені діями керівництва держави та вкотре виявили свою громадянську позицію. Механізм національної єдності знову приведений у дію. Ми хочемо висловити своє негативне ставлення до всіх терористів, які зараз на території нашої України. А також особисто я хочу висловити своє невдоволення керівництвом нашої держави в зв'язку тим, що тероризм на даному етапі набуває все більшого і більшого розмаху. Хочу підтримати акцію єдності за мир, за все добре, щоб не було війни. Щоб Україна була завжди наша, квітуча, щаслива, і щоб молодь жила в ній щасливо, радісно і дивлячись на майбутнє. Ми хочемо, щоб всі діти були на землі живі і здорові, всі кругом люди жили мирно, дружно і в любові. Ми прийшли сьогодні на Майдан, щоб підтримати наших співвітчизників, які зараз знаходяться в зоні АТО. Ми дуже переживаємо за них. Висловити свою думку, що досить смертей, досить вбивств і досить пролитої невинної крові. Цього ж дня учасники маршу миру прийшли ходою до Ангела Скорботи, де відбулася спільна молитва за мир в країні.